Верховна Рада звернулася до президента Італії з проханням забезпечити об'єктивність під час розгляду апеляції у справі нацгвардійця Віталія Марківа. Народні депутати звертають увагу на те, що процес проходив у глибоко антиукраїнській атмосфері, докази сторони обвинувачення базувалися на чутках та упередженнях. Автори заяви вважають, що справа Віталія Марківа продемонструвала очевидні порушення принципів верховенства права, гарантії на справедливий суд та презумпції невинуватості. Тому український парламент просить, аби президент та парламент Італії в рамках своїх повноважень забезпечили чесний судовий процес. Нагадаю, італійський суд засудив нацгвардійця Віталія Марківа до 24 років ув'язнення. Його звинувачують у загибелі італійського фотокореспондента Андреа Рокеллі на Донбасі. Від себе добавлю, бо я їздив на засідання, власне, туди, в Мілан. Там не тільки, там ще й Андрій Міронов загинув. Теж перекладач і теж фотограф. І, власне, я дотичний до цієї теми, я обурений, бо тому що мало того, що Україна сама себе ганьбить, це, знаєте, такий, я не знаю, як це українською, російською мовою, самоунічиження, коли на будівлі головного управління МВС в Києві начепили величезний бікборд людини, яка засуджена. Це означає, що і тепер заява від парламенту, що буде, знаючи, що суд там дійсно незалежний, там не можна на нього вплинути. Яким чином парламент і президент Італії мають впливати на... Ну, ваша точка зору... Хвилько, ваша черга, пане Олеже. Ваша точка зору, ну, чи це не блюзнірство? Чому вимагають, показують, що буцімто в Італії припускають незалежна судова влада? Дивіться, от як на наших приміщеннях висять людей, портрети людей, яких засудили, ув'язнили в Росії. Вас це не бентежить? Ну, чому ні, воно ну, висить? Це частина ідеологічної війни. Ну, а тут ви говорите про те, що... Ну, з Росією, допустимо, убили... ідеологічна війна, а Італія – це ж буцімто друг? Ну, буцімто друг Росії теж. Дивіться, ми зараз, от ви сказали там, камуфлони, а я знаю, що в суд приходять люди, які пройшли війну і приходять затримувати не тому, що їм гроші платять, підтримувати, а приходять тому, що вони так скільки бажають. Скільки ви спілкуєтесь? Ну, наприклад, у вас є хоча б 30-40 атошників, з якими ви зараз спілкуєтесь більш-менш? 30-40, я думаю, що ні в кого немає. Якщо ні, власне, я колишній фронтовий кореспондент, мене більше по обидва боки. Я мушу сказати, що тільки дійсно воювали, вони ніколи не будуть публічними. Це перше моє застереження, і я знаю, що в основному двіжує, так би мовити, так звана диванна сотня. Не тільки. Давайте ми сюди не будемо приходити, тому що 30-40 я не знаю, а конкретних там 5-10 чоловік рекламувати не буду, вони і там були. На фронті активно ми роботу, йдуть на суд підтримувати. Вони там зараз в лікарнях лежать, тому що вони віддали саме дороге це я здоров'я. Вас так. Про Марківа ближче. Про Марківа, а там же ж докази дуже ж цікаві. Він же ж фактично в іншому місті знаходився. Але ці два журналісти, як ви називаєте, вони себе не ідентифікували як журналісти. Я коли їздив як журналіст в зону ООС, і на мені було написано, що я журналіст, що я так далі. Що мене нагадаю, це був, бо я в той час там так само був, але я був в стороні. До речі, це був, здається, липень 2014 року. Ну, на них було написано, що це преса? Ну, у мене, наприклад, був бронежилет преса, але, якщо чесно, тоді більшість журналістів взагалі не мали бронежилетів темно-синіх, або вони мали такі військового типу оливкові. Ну, питання в тому, що там з доказової бази теж багато питань, чи вбивала ця людина. Тобто ви не довіряєте, що італійський суд міг не розібратися і впаяти понад 20 років в'язниці? Із тих кадрів, що я бачив і показувала, де він географічно знаходився, і я, наскільки пам'ятаю, там зараз можу помилятися, тому що вже давно було, що він не володів цією зброєю. Тобто він не стріляв з цього, що вбили журналістів. Ну, псевдожурналістів, тому що я їх не вважаю журналістами. Тому що вони себе не ідентифікували. Якщо військовий – це військовий, ну, ми розумієте, про що ми зараз вам договоримося, що виявляється і злочинів проти людства, проти мирного населення не могло бути по обидва боки фронту. Вірніше, з українського боку міг бути тільки сторони, типу, що сепаратисти там, ми можемо до такого договоритися. Просто війна – це від сатани, від диявола. Я вам говорю це як пацифіст, миролюбець. Я, ви знаєте, не прихильник вирішення економічних проблем військовим методом. Чи допускаєте ви, що суд міг не розібратися і дати такий захмарний термін? Навіть по італійських мірках. Ну, чого ж не допускаю? Допускаю, звичайно, тому що судді теж можуть помилятися. Це нормальні речі, мабуть, маючи певну недостовірну доказову базу, або неповну доказову базу, або неналежні докази і багато інших речей. То в чому зараз ситуація? Україна ініціювала апеляцію. Це згідно італійського законодавства. Так. І згідно українського, згідно будь-якого законодавства,
будь-яка людина, яка отримала вирок першої інстанції, може звернутися в апеляційний суд і його оскаржити. Це право. Відтак, Україна скористалася своїм правом. Там пророблена робота з українським посольством, з МВС, Національної гвардії щодо надання доказів, перекладених на італійську мову, на запити, на багато інших речей. Про те, що, як казав уже правильно мій колега, про те, що зброї такої не перебувало. Наприклад, на озброєнні тоді в Національної гвардії, конкретно цій військовій частині. Багато інших моментів. Тобто це ж не просто якийсь так званий політичний хайп. Це ініціація апеляції, тобто в рамках законодавства Італії, юридичний процес. Якби це було виключно політична складова, коли ми кажемо, от є рішення суду, але ми його не визнаємо і в той же час нічого не робимо, просто бігаємо, перепрошую, з плакатами Марківа і кажемо «фрі Марків по світу». Але це ж юридичний процес, який триває, і він не закінчений. І в рамках цього процесу держава сказала, що є громадянин, який брав участь в проведенні антитерористичної операції, брав законно, тому що він діяв в межах закону. На думку нашу, України і Національної гвардії, він був звинувачений, засуджений уже італійським судом незаконно. І ми хочемо, щоб суд розібрався і апеляція дала цьому оцінку. Є на це повноваження? Є. Україна показує, що навіть за кожного громадянина, який перебуває навіть в країні ЄС, ми готові боротися і захищати його. Я вважаю, що в конкретному випадку в цьому це є нормальна історія. Я вам скажу таку, зважаючи на те, що, по суті, ви двоє маєте однакову точку зору, я візьмуся як телеведучий взяти третю точку зору, тим більше я був колись військовим кореспондентом, і ту, власне, ту точку біля переїзду, там такі, можливо, бачили фотографії, багато було, де такий один вагон вантажний, прострілений багато, то я пам'ятаю, ми тоді на Бетері проскакували. Бо він тоді був дійсно тоді ще під обстрілом, бо ми були, це було Карачун, як то там Карачун гора на, на Слав'янському. Так, але я до чого веду? Невже ви, я вже якби з позиції іншої, бо тому що у вас спільна позиція, невже ви не вважаєте, що італійська влада таке звернення буде вважати тиском на судову владу? Вони ж там точно знають, що італійська влада, що італійська судова влада є незалежною, на відміну від української судової влади. Ну це ж елементарний тиск. Вони що, не знають, що є процес, навіть чи на стадії другої судової інстанції, апеляції, чи на касації. Не мають права ні парламент, ні президент, ні будь-хто втручатися. Навіть якщо це є, ймовірно, можемо допустити суддійська, а там в даній ситуації суддійська колегія присяжні, суддійська помилка. Пане Олеже. Це є тиск на італійське правосуддя, чи не є? Мене в цьому питанні, вибачте, цікава тістина. Ну, тисне, не тисне. Тут є а заява, вона це піар, чи це дійсно вони хочуть, щоб була істина? Чи це тиск на судову владу Італії? Ну, по-перше, я думаю, що ми не повинні бути адвокатами Італії. Якщо вони вважають це тиском, вони повинні про це сказати.